Не прийшли до єдиної думки фахівці, і зараз ми шукаємо виток газу і характер походження цього газу. Тобто, що це за газ? Чи це природний газ, який є в мережах газового господарства? Чи це, можливо, якісь скупчення газу природного характеру, здійснений забір суміші з тих колодців, де ще є висока загазованість працівниками лабораторії нафти і газу? Завтра на ранок буде повністю відомо, що спричинило саме, яка газова суміш спричинила, і тоді будемо усувати причину. На сьогоднішній день вжиті всі заходи безпеки. Вчора ми припинили постачання газу і світла в даний будинок, однак обмежились тільки цим, тобто я не пішов на те, щоб відселити цих людей, позбавити їх можливості бути в своїх домівках. Також дано доручення управління житлово-комунального господарства, перше, навести там порядок, друге, допомогти людям із склинням вікон, які повибивало під час вибуху. Також місце проведення робіт перебуває під охороною, під наглядом, щоб не було ніяких випадковостей. Я думаю, день-два ситуація буде нормалізована.